Після підвищення вартості проїзду у маршрутних автобусах обласного центру чимало тернополян пересіли у тролейбуси. Особливо переповнений електротранспорт у години пік. Як долають відстані у Тернополі, бачили наші журналісти. З 8 до 9 години громадський транспорт Тернополя переповнений. Найбільше пасажирів у тролейбусах. Поки що вартість проїзду в електротранспорті не підвищують. Пенсіонери та всі пільговики їздять безкоштовно. Пенсіонери їдуть за дурно, то ще нормально. Кожен ранок так само на роботу добираюсь на ринок, але то нормальне явище. Зранку всі їдуть на роботу, всі турбуються, всі бігом повниці. Потім через годину часу вже не буде такої на цій. Нормальне явище, всі люди розуміють, що такий стан стався в країні, що піднялися ціни. Нічого страшного нема. Тернополяни кажуть, останнім часом переповнені не лише тролейбуси, а й маршрутні автобуси. Минулого тижня їх поменшало на автошляхах Тернополя. Важко. Доводиться пересідати, то що мені з БАМу на ватру дуже важко. 18-й їде практично, що 20 хвилин, навіть влізти в нього неможливо. Зарплати нереальні. Просто потягнути навіть 3 гривні проїзд в маршрутці. Люди чекають переважно на тролейбуси. Тролейбуси переповнені. В управлінні транспорту та зв'язку Тернопільської міської ради запевняють, наразі ситуація із кількістю маршруток на дорогах Тернополя стабілізувалася. Кожного дня виїжджає понад 200 автобусів. Допоки така шалена вартість дизельного пального, зрозуміло, що ми проглянули кожен маршрут. І зрозуміло, що на маршрутах, де ми вважали, що безпроблемно скоротивши на них по 2-3 одиниці транспорту, ми справимося з пасажиропотоком, з перевезенням пасажиропотоку, зрозуміло, що це було зроблено. Станом на сьогоднішній день ситуація, коли змінився тариф, сьогодні вже елементарна ситуація знаходиться під контролем. Зрозуміло, що в свій час було озвучено, що управлінням економіки було ретельно розрахований тариф при вартості дизеля 19 гривень, здається, 80, було розраховано на 3 гривні 38 копійок. Але це виключно собівартість. Це жодної копії з жодного відсотка рентабельності. Ціна квитка у розмірі 3 гривень у маршрутках і гривні 50 у тролейбусах – це тільки собівартість. Аж ніяк не рентабельність, каже Ігор Мединський. Такі тарифи залишаться, якщо ціна пального буде знижуватися. У протилежному – можливе зростання вартості проїзду.